Путін зразка трирічної давнини стверджував, зупинити газопровід «Північний потік-2» майже нереально. У мене немає великих сумнівів, що цей проект буде реалізований. Звичайно, коли хтось протидіє, завжди виникають елементи невизначеності. Це погано для бізнесу, але треба йти вперед. Росіяни йшли вперед, підписали угоди з іноземними підрядниками, посилювали лобі в німецькому уряді і активно вкладали нову трубу в дно Балтійського моря, долаючи опір противників газово-політичного проекту Кремля. І ось, коли «Північний потік-2» готовий вже на 90%, індикатори путінської диктатури спалахнули червоним. Американський конгрес здійснив ще один крок до запровадження санкцій проти газопроводу «Північний потік-2». «Північний потік-2» – це 1200 кілометрів газопроводу дном Балтійського моря з Росії в Німеччину з запланованою щорічною пропускною здатністю в 55 мільярдів кубометрів газу. Вартість проекту оцінюють у майже 10 мільярдів євро. Американські санкції проти «Північного потоку-2» обговорювали не один рік, та тільки зараз, наприкінці 2019-го, коли росіянам залишилось прокласти, за різними даними, від 100 до 300 кілометрів труби в акваторії Балтики, американські законодавці перейшли від слів до діла. Санкції як окрему статтю внесли в проект закону про оборонний бюджет США на 2020 рік. Я закликаю вас підтримати проект цього бюджету, оскільки наша нація перебуває в стані війни. Ми в гарячій війні з екстремізмом по всьому світу. Ми в холодній війні з нашими противниками Росією, Китаєм та іншими. Нижня палата американського конгресу минулого тижня більшістю голосів схвалила оборонний бюджет із санкціями проти газових потоків Путіна, турецького та північного другого. Санкції битимуть по підрядниках, які укладають російську трубу. Йдеться передовсім про італійську компанію Saipem та швейцарську Allseas. Остання володіє найпотужнішим у світі трубовкладальним судном Pioneering Spirit, яке будує «Північний потік-2». Санкції США передбачають замороження активів компаній-підрядників російського проекту на території Сполучених Штатів, а також заборону в'їзду їхнім акціонерам та топ-менеджерам. Обмеження наберуть чинності після успішного голосування закону про американський оборонний бюджет у Сенаті та підпису Дональда Трампа. Президент США у Твіттері, не згадуючи санкцій, закликав конгресменів поквапитись. Вау! В остаточному варіанті закону про державний оборонний бюджет США враховані всі наші пріоритети. Збільшення зарплати для наших військових, відбудова Збройних сил, оплачувана відпустка по догляду за дітьми, безпека кордонів та космічні сили. Конгресе, не треба більше зволікати. Я підпишу цей історичний законодавчий акт негайно. Голосування в Сенаті відбудеться вже цього тижня. Якщо Трамп підпише закон про оборонний бюджет із санкціями негайно, як обіцяє, то зупинка «Північного потоку-2» за крок до фінішу цілком може стати реальністю. Паніка не лише в Росії, а й в Німеччині. Європейська енергетична політика вирішується в Європі, а не в США. Ми принципово відкидаємо зовнішнє втручання та санкції з екстериторіальними наслідками. Росія, вочевидь, усвідомлюючи невідворотність санкцій проти «Північного потоку-2», увімкнула турборежим. Оглядачі зауважують збільшення активності задіяних у проєкті технічних суден довкола данського острова Борнхольм. Данія, як відомо, не видавала росіянам дозволу на укладання труби в своїй ексклюзивній морській економічній зоні аж до жовтня 2019 року. Позиція Копенгагена призвела до здорожчання проєкту та зриву планових термінів реалізації проєкту «Північний потік-2». «Газпром» планував впустити газ по новій трубі вже 1 січня 2020-го. Тепер же політики та експерти в Україні, Європі та Сполучених Штатах дискутують, чи зможуть американські санкції зупинити «Північний потік-2» зараз, коли до фінішу залишається кількасот кілометрів труби. Є ті, хто сумнівається, мовляв, уже пізно. Однак є і оптимісти. Мушу не погодити, що «Північний потік-2» не можна зупинити. Це можна зробити, але діяти потрібно дуже-дуже швидко. Запровадити санкції проти суден, які зараз активно задіяні у проведенні газогону у Балтійському морі. По суті, зараз триває гра на випередки між Сполученими Штатами та Росією, яку підтримує Німеччина. Путін розраховує на неквапливі механізми американської демократії. Якщо Сенат проголосує, а Трамп підпише оборонний закон із санкціями, то держсекретар з Держказначейством США мають подати в комітети Конгресу спільний звіт з переліком організацій та осіб, які підпадуть під санкції. На підготовку такого документа відводять не більше 2 місяців. Ще один місяць часу закон дає фігурантам санкційного
списку, щоб вийти з проекту російського газогону. Фінансові інтереси підрядників Північного потоку-2 у Мексиканській затоці, загроза арешту активів на території США та анулювання американських віз для топ-менеджерів і акціонерів – вагомий аргумент на користь того, щоб компанії-підрядники все ж таки поспішили. Задіяні в реалізації російського газопроводу швейцарська Allseas та італійська Saipem, головні підрядники заявляли, припинять участь у проєкті відразу, коли санкції наберуть чинності. Отже, доля Північного потоку-2 залежить від швидкості прийняття рішень у США. А що ж Москва, якщо у Вашингтоні не зволікатимуть зі списком, а європейські підрядники вийдуть з Північного потоку-2 відразу після підпису Трампа, агресивна Росія обіцяє добудувати Північний потік-2 самотужки? Це академік Черський. Судно, яке «Газпром» купив у 2016 році. Росіяни запевняють, ніби Черський переобладнаний і тепер має функцію укладки труби в морі та зможе легко замінити європейських підрядників. Але питання, якщо таємничий академік Черський справді може вкладати трубу на великі глибини, то чому «Газпром» досі не задіяв його для прискорення будівництва Північного потоку-2? Відтак, схоже, Черський – ніщо інше, як черговий блеф Путіна. Майже в п'ятеро більше за російського академіка Черського швейцарське судно «Pioneering Spirit» здатне вкладати до 5 кілометрів труби на добу. З такими темпами для завершення укладки Північного потоку-2 в морі росіянам потрібно від 1 до 3 місяців. Очевидно, увімкнений росіянами турборежим укладки в Балтійському морі – це безпосередній наслідок санкцій. Вони ще не почали діяти, але їх вже бояться. Отже, голоси Конгресу та чорнило Трампа все ще здатні перетворити Північний потік-2 з омріяного Путіна ним газопроводу в обхід України на вкопану в Балтійське дно груду заліза вартістю майже 10 мільярдів євро. Тоді путінський «Газпром» точно стане більш гнучким в укладенні нового контракту на транзит газу в Європу з українським «Нафтогазом».